Сьогодні я вам прочитаю 5-й розділ книжки «Куди зникло море» Тараса і Мар'яни Прохаськи. На плесі течія була майже невідчутною. Кабанята гребли, а повз Муркавка і Мартіна здивовано роззиралися навкруги. Їм здавалося, що це плід стоїть на місці, а хмари на небі, дерева на березі, камінці на дні кудись невпинно відпливають. «Земля!» – загорлавив Ніф-Ніф, коли плід перетнув середину ріки. «Бачу землю! Та ми ж її весь час бачили!» – зауважила Муркавка. «Жінкам на кораблі слова не давали!» – відрубав Ніф-Ніф. «Пірати так кричать, і ми так кричимо!» Муркавка з Мартіною перезирнулися і знизили плечима. Нарешті плід вдарився в берег, і діти повистрибували на землю. Відразу від берега починалася стежка вглиб лісу. Грабовий ліс трохи нагадував джунглі. Високі, середні і зовсім маленькі молоді граби густо росли один біля одного. Вузькою стежкою можна було йти лише її сліду і слід. І всі мовчки чимчикували за Нафнафом, котрий впевнено крокував попереду. Раптом він зупинився і, подаючи якісь знаки, голосно прошепотів: «Стоп! Тихо! Там старші кабани! Я хотів, щоб ми поїли горіхів, але туди краще не йти. Вони можуть до нас причепитися!» «Але ж ви банда!» – нагадав повз. «Ви сказали, що шугаєте кого хочете!» – додала Муркавка. «Всяке буває! Тут закон такий! Ми шугаємо кого хочемо, а хто хоче – шугає нас!» «Я в шоці!» – прошепотіла Мартіна. «Ми ще сюди повернемося, а поки що покажемо вам атракціони». До того, що кабанята називали атракціонами, треба було ще трохи йти. Ними виявилися три невисокі тонкі граби недалеко від берега. «Ласкаво просимо у Діснейленд!» – радісно вигукнув Нуф-Нуф і підбіг до одного з дерев. Нафнаф і Ніф-Ніф, нічого не пояснюючи здивованим гостям, теж побігли до двох інших грабів. Кабанята одночасно підстрибували до перших галузок і, підтягнувшись, вилізли на них. А тоді, тримаючись за стовбур, переступали з гілки на гілку все вище і вище. Діставшись до самих верхівок, вони міцно вхопилися за них. Дерева почали згинатися, і кабанчики, немов парашутисти, плавно опускалися донизу. Коли до землі залишалося зовсім мало, вони повідпускали гілки і з дикими вересками полетіли в траву. Зігнуті дерева почали повільно випростовуватися. «Ну що, зацінили?» Закекані кабанята переминалися з ноги на ногу. «Клас! Це як у кіно!» У Муркавці сподобалося видовище. «Та що там кіно? Ви самі попробуйте!» Закликав Нуф-Нуф. «Чи у вашому лісі таке не вміють?» «Та в нашому лісі взагалі немає таких дерев!» Розізлилася Мартіна. «Я хочу спробувати!» Заявив повз. «Бо, може не треба?» Засумнівалась Муркавка. «Треба, треба!» Хором загорнали кабани. «Я пас!» Мартіна не любила, коли казали «треба». «Ну, я пішов! Підсади мене!» Звернувся повз до Ніф-Ніфа. Діти спостерігали, як з допомогою Ніф-Ніфа повз виліз на нижню гілку. Як він спритно доліз до гори, помахав усім звідти лапою, ухопився за верх і стрибнув униз. Від хвилювання Муркавка аж заплющила очі, сподіваючись за мить побачити повза на землі. «Повзе! Що сталося?» – закричала Мартіна. Муркавка розплющила очі. Дерево з повзом зупинилося на півдорозі, і він висів досить високо над землею. «Не знаю!» – скричав збентежений повз і висоти. «Воно далі не йде!» «Гей! Робіть щось зі своїм астракціоном!» – кинулася Мартіна до Нафнафа. «Нічого не поробиш!» міркував Нафнаф. «Ми забули, що крути легші від кабанів. Він малий і худий, тому дерево не гнеться так, як має бути. І як нам тепер його звідти зняти?» занепокоїлася Муркавка. «Може, струсити?» запропонував Ніф-Ніф. «Може, ви мене підкинете, я вхоплюся за його задні лапи і ми разом опустимося?» подала Мартіна свою ідею. «Ризиковано!» – сказав Нафнаф. «Можемо не поцілити!» «Чуєте?» – озвався повз. «Думайте швидше, я довго не протримаюся!» «Коротше так, в мене є план!» – рішуче сказав Нафнаф. «Ви будьте тут, а ми йдемо шукати драбину!» «Це дурне!» – обурилася Муркавка. «Повз не зможе так довго чекати!» «Дурне, не дурне, а ми пішли!»
Додав нуф-нуф, і кабанята зникли в хащах. Оце вже справжнє свинство! Не втрималася Мартіна. Вона розуміла, що пошук драбини займе багато часу, і повз не зможе так довго триматися за гілку. Минуло ще кілька хвилин, які здавалися безконечними. Повз тримався з останніх сил, а дівчата гарячково думали, як йому допомогти. Нарешті повз не витримав. «Я вирішив! Відходьте, я стрибаю!» «Бо, тут дуже високо!» – хвилювалася Муркавка. «Я більше не можу триматися. Якщо не стрибну, то впаду!» «Правильно!» – пробурмотіла Мартіна. «Стрибати краще, ніж падати!» «Але ми відходити не будемо!» У Мартіни з'явилася нова ідея. Вона швидко зняла з себе суконку, один край подала Муркавці, за інший взялася сама. І вони вдвох натягнули суконку, як рятівну сітку, точнісінько під повзом. «Ми страхуємо!» – крикнула Мартіна повзові. «Зараз буду!» – сказав повз, відпустив гілку. «Юху!» За секунду всі троє лежали на траві. Повз таки вцілив у суконку, але удар був такий сильний, що дівчата не встояли і звалилися на землю. Страхування врятувало повза, але приземляючись, він звихнув собі лапу і не міг на неї стати. І як тепер вибиратися з грабового лісу? Діти вирішили не чекати на кабанів, не шукати їхнього плоту, а вийти на берег і йти вздовж ріки, аж до острівця Загати. Це було нелегко. Повз обходив Мурковку та Мартіну за плечі і стрибав на одній лапі, тому вони йшли дуже повільно. Якби кіска не скакала, то й би ніжку не зламала. Раптом згадала Мартіна одну з братових приповідок. «До чого тут це?» – буркнув повз. «Я й так мало не вбився!» «Дивіться, не вір своїм очам!» – вихкнула Муркавка. «Загата пливе!» І справді, Загата вже вилазила на берег і обтрушилась. «Сиджу я собі на острові!» – почала вона. «Милуюся заходом сонця, попиваю м'ятний чай з льодом, дивлюся вдалечін і бачу три знайомі постаті. І де? На кабанському боці! Не вірю своїм очам, це дійсно ви!» «Заго, ми так хочемо додому!» Аж тепер Мурковка розплакалася. Діти розповіли Загаті, що з ними сталося. Недовго думаючи, Загата оголосила свій план порятунку. Плисти будуть усі разом. Оскільки повз поранений і не вміє плавати, він сяде Загаті на спину. Мартіна, хоч і не поранена, також не вміє плавати, тому буде сидіти на великому Загатиному хвості. А Муркавка плавати вміє. До того ж, не поранена, тому буде плисти сама, але дуже близько що до Загати, щоб у разі чого вхопитися за хвіст. Добре спланована переправа виявилась навіть приємною. Від прохолодної води у повза майже перестала боліти лапа. Мартіна насвистувала якусь мелодію, а Муркавка так вільно почувалася у воді, що не щулася, як обігнала навантажену Загату. «Яке щастя бути в рідному лісі!» – сказала Муркавка, коли вони дістались до берега. «Мене від голоду борчить у животі!» – сказала Мартіна, викручуючи суконку. «Я би зараз вовка з'їла!» «Пошкандибали до їжака?» – запитав повз. «Крім крадених фініків, ми ще нічого в роті не мали». На небі вже з'явився місяць, коли повз Муркавка і Мартіна і Загата доходили до кафе під домом. «Їжаку, ти не повіриш, що з нами сьогодні було!» – вигукнула Мартіна, як тільки вони зайшли всередину і завмерла від несподіванки. За стійкою товаристві їжака і горностай сиділа знаменита на весь світ співачка Соня Садова. «Що ж, зараз наші запитання і починаємо!» Так, перше запитання – це «Як називався ліс, в якому жили кабани?» Наступне питання – «Які дерева були атракціонами?» Наступне питання – «Що пила Загата до того, як вона побачила повза, Муркавку і Мартіну?» Загата, я вам нагадую, це видра, яка плавала у воді. Їхня подруга.